Слов'янську на апаратній нараді вітали жінок, яким указом президента було присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Нагрудний знак багатодітним матерям вручив міський голова. Його отримали Любов Іванова, що виховує 9 дітей, Наталія Коткова за виховання 10 дітей та Поліна Харченко, що має 5 дітей. Далі перейшли до справ нагальних. Цього тижня найбільше скарг від людей було на якість водопостачання. Зокрема, мешканці мікрорайону Черевківка можуть користуватися водою тільки вночі. Вода там є, вода вибачається, що ви самоубивіщі. Давайте, всі не правда. У нас получается странная ситуация по Черевковке. Летом поставка воды туда, на Черевковку, увеличивается существенно, подача воды, да? Оплата уменьшается. Это один момент. Именно в летний период по водоводам количество воды увеличивается, а потребление воды почему-то не увеличивается по счетчикам и по оплатам, которые есть. То есть люди показывают, и мне не важно, они ночью поливают сейчас и не днем, они вообще не показывают, что не поливают. Окрім водопостачання, мають містяни нарікання і до якості електрозабезпечення. Зокрема, абоненти селища Голубівка. Там через перепади з напругою у людей вийшла з ладу побутова техніка. Хто людям возмістить ущерб, тому що люди заплатили за ремонт холодильника, сейчас лето, жара. Що будемо робити? Як ми людям будемо возміщати ущерб? У Ремі відповідальність з себе повністю знімають. Мовляв, у всьому винні самі мешканці, які не виконують обрізку дерев. Хазяйна домовладіння, після яких ростуть дерев'я, повинні вовремя і в срок обрізати дані дерев'я, що у нас ніхто нічого не робить. Я повторюю, що ми готові відключити лінію, зняти провода при необхідності, але дерев'я повинні різати жити. Если правильно открыть правила, о которых здесь говорят, здесь действительно вот все должны мы делать сами. Это неправильно, смотрите, но таковы правила. Если мы говорим о тополях, которые на балансе находятся не жителя, там, не на территории, не подвод к сетям, к его частному владению, а говорим по улице тополь, то здесь надо просто отдавать заявку на ЖКХ, брать ордер, либо его заниматься обрезкой. Понаписывали до сих пор. У меня на детской площадке по улице Вавилова до сих пор пиляют тополя, пока упадут на детей. За словами міського голови, процес ліквідації аварійних дерев за останні півроку значно пришвидшився. За цей період прибрали близько 700 аварійних рослин. Если в прошлом году за целый год было спилено 300 деревьев, и это была такая практика постоянная, 300 деревьев в год мы пилили, то в этом году уже 700 за полгода. Втім, роботи ще вистачає. Залишилося близько 1000 дерев, які чекають своєї черги. Втім, не тільки містяни скаржаться на роботу комунальних служб. Робітники підприємства з вивозу сміття нарікають на мешканців міста. За тиждень згоріло 3 сміттєвих баки. Та загорівся місцевий полігон побутових відходів. Також у нас пройшло поджог полігону, написано заявлення. Спасибо, МЧС, швидко зробили. На даний момент поки що нормально. Наразі полігон вдалося загасити. На це знадобилося майже 4 дні.